то з початку року органами поліції ГУНП в Чернівецькій області зареєстровано понад 3600 заяв і повідомлень про різні події і повідомлення. З цієї кількості повідомлень 600, біля 600 внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, проводиться досудове розслідування по цим фактам. Також всієї кількості з 600 введених в єдиний реєстр досудових розслідувань біля 200 злочинів і відносяться до категорії тяжких і особливо тяжких. По ним також проводиться досудове розслідування. Встановлено в певній кількості встановлено вже особи, оголошено ряд підозр і кримінальні провадження скеровуються працівниками поліції за процесуальним керівництвом прокуратури, місцевих прокуратур направляються до суду.